вечора вам бажає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якубсон. І на початку стисло про головні події цього дня. У Миколаєві відтепер за маршрутом номер 9 знов курсуватимуть тролейбуси. На перше время будет ходить 5 машин с интервалом в рабочую перевозку 25 минут. В нерабочую перевозку интервал будет немножко увеличен за счет того, что машины будут стоять на отстой. Это будут 12-часовые графики. Сьогодні студенти Миколаївської філії Київського університету культури вийшли на толоку в парк Перемоги, щоб очистити від сміття берегову лінію пляжу Стрілка. Сегодня мы решили, так как у нас тут будет посвящение, убрать прилегающую территорию, чтобы все было чисто, красиво. Галерея на Спаській розпочала новий 14-й сезон персональною виставкою новобузького художника Геннадія Пономаря. Далі про ці та інші новини більш детально. Сьогодні, 19 вересня, завершується візит голови Миколаївської облдержадміністрації Вадима Мєрікова до Аджарії. У рамках робочої поїздки було підписано меморандум про співпрацю між Миколаївщиною та Грузинською республікою. Також очільник області відвідав Міжнародний інвестиційний форум «Батумі-2015». Миколаївщина готова поставляти в Грузію продукти харчування. Про це губернатор заявив під час спілкування з журналістами Автономної Республіки Аджарія в Батумі у ході відкритого міжнародного інвестиційного форуму «Батумі-2015». Впечатляют цифры, статистика, вот, и инвестиционного климата, вот, свободного такого, знаете, климата для инвесторов, которые могут приходить, которые могут рассматривать, не будет противостояния со стороны власти, это подтверждает правительство Грузии, правительство Аджарии, вот, и когда говорят об инвестициях в сотни миллионов долларов, то, конечно, нашей стороне необходимо перенимать опыт. Очільник області розповів, що миколаївські підприємці зацікавлені у створенні логістичних центрів та терміналів в області. Також в Миколаївщину бажано залучати інвестиції для розвитку аграрного сектору. Все, что связано с продуктами питания, мы готовы и предоставить информацию и представительство наших компаний, которые могли бы поставлять продукты питания в Грузию, в Аджарию. Вот, и в этом тоже есть заинтересованность. Мы готовы также рассматривать вопрос о строительстве небольшого завода маслоэкстракционного для разлива подсолнечного масла, потому что Николаевская область и в целом Украина является одним из лидеров по производству масляничної продукції і експортуванню. Вадим Мєріков переконаний, що у нашої області великий потенціал, але багато над чим слід працювати. Нам необходимо себя презентовать, нам также необходимы знакомства и инвесторы, которые могут прийти в Украину. Мы взаимное у нас общение и взаимная такая передача информации, как грузинской стороне, так и мы получаем от грузинской стороны дополнительную информацию, которая бы могла нам идти на пользу. Губернатор Миколаївщини також зустрівся з головою Верховної Ради Автономної Аджарської Республіки Автанділом Берідзе, котрий відзначив важливість підписання угоди між Аджарією та Миколаївською областю. Він переконаний, що це дасть можливість реалізувати цілий ряд цікавих та корисних проєктів. Він розповів, що Аджарія успішно співпрацює з багатьма областями України. Під час зустрічі обговорили і питання співробітництва в економічній та агропромисловій сфері. Автанділ Берідзе подарував миколаївській делегації прапор Аджарії. Примітно, що в день приїзду делегації біля Верховної Ради Республіки було піднято український прапор. Наталія Якубсон, телевізійні новини Миколаївщини. Радіо та телеефір переповнені агітаційними роликами. Білборди дивляться на пересічних миколаївців очима кандидатів. Передвиборча гонка триває. 25 жовтня ми підемо на виборчі дільниці, щоб проголосувати за тих кандидатів, які для нас виявилися більш переконливими. А якби вибори відбулись вже завтра, за кого віддали б свій голос городяни, ми дізнавались на вулицях міста. Ну, ми не знаємо навіть, хто там і присутствує. Ну, а є така партія? За какую партию будете голосовать? Ой, мне нравится Порошенко. Пускай работает, как работал. Я бы проголосовал за кандидата от Батьківщини, потому что это очень солидная партия. Она сейчас занимает очень хорошие рейтинги по Украине и нашей области в частности. Еще не определился. Я бы проголосовала за кандидатов от партии Батьківщина, потому что только с этой партией я верю, что нас ждет светлое будущее, и это серьезная и сильная партия. Это наш край. А почему именно за них? Да потому что у них программа более такая насыщенная, и которая отвечает сейчас требованиям того состояния государства, которое сейчас находится, в котором мы сейчас находимся.
Я бы проголосовал за кандидата от партии «Батьківщина», поскольку считаю их курс наиболее правильным для развития Украины в будущем. На Миколаївщині відзначили учасників регіонального етапу всеукраїнського конкурсу якості продукції товарів, робіт та послуг «100 кращих товарів України» у 2015 році. Нагородження переможців відбулось в рамках заходів з нагоди 78-річчя Миколаївської області. Конкурс «100 кращих товарів України» проводиться у два етапи – на регіональному та загальнодержавному рівнях. Головний організатор – державне підприємство «Український науково-дослідний і навчальний центр проблем стандартизації, сертифікації та якості». У Миколаївській області його представляє Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації. Наши производители очень активно участвовали в проведении этого конкурса. В этом году представлено 38 видов продукции на конкурс от 37 предприятий. Это свидетельствует о том, что у нашей области есть очень большой потенциал экономический, и наши предприятия стремятся выпускать качественную, конкурентно способную, нужную и востребованную для потребителя продукцию. На загальнодержавному рівні Миколаївщину представлятимуть 4 підприємства. Серед них і товариство «Спортана», яке займається виготовленням дитячих ігрових майданчиків, розважальних та розвиваючих комплексів різного рівня. Наша продукция делается исключительно из высококачественных материалов, потому как мы работаем для детей. Это, если краска, это должна быть лучшая краска. Если материалы из дерева, это высококачественное дерево, то есть никакой химии, все натуральное. Багато років поспіль товариство «Лакомка» радує своїх прихильників солодощами високої якості. Представники підприємства вважають, що подібні конкурси важливі для суспільства, адже люди мають можливість напряму поспілкуватись з виробником. Цей конкурс дозволяє нашому підприємству і іншим підприємствам показати свою продукцію. То есть пока быть более конкурентоспособными, потому что участие в таких конкурсах позволяет нашим потребителям, нашим жителям города, если региональный этап, посмотреть на качественную продукцию, посмотреть на качественные услуги, которые предоставляют наши местные производители и другие предприятия. На конкурсі також були представлені дитячі малюнки під гаслом «Я хочу жити у якісному світі». Діти різного віку намалювали своє ставлення до сучасної промислової та харчової галузей. Всіх учасників регіонального етапу конкурсу було нагороджено почесними відзнаками. Юлія Анісімова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві знов почав курсувати тролейбус номер 9 – сполучення мікрорайон Північний, проспект Героїв Сталінграду, Пушкінське кільце. Також тролейбус слідуватиме по проспекту Леніна, Жовтневому та Миру і до пасажирського залізничного вокзалу. Урочисте відкриття маршруту відбулось в мікрорайоні Північний. На свято завітали жителі мікрорайону, керівництво міста та Миколаївелектротрансу. Он же когда-то ходил, мы уже сталкивались с этим. Очень приятно, что будет сейчас ходить. Так очень удобно, у нас коляска, мы только ездим в основном на троллейбусе, второй ребенок с коляской, маршрутка не влазит, на троллейбусах очень удобно. Будет приятно, что будет еще одна транспортная развязка. У цьому році наше місто закупило 40 нових тролейбусів. Вони продовжують партіями надходити до Миколаєва із Чехії. Завдяки значному поповненню рухомого складу «Миколаївелектротрансу», нехай навіть не новими машинами, і вдалося запустити давно позабутий маршрут номер 9. Вони опробовані, вони дуже енергоємкі. Коли тролейбус їде вверх, он берет немножко больше электроэнергии. Когда он едет ровно или вниз, он берет на 40% меньше, чем обычный троллейбус электроэнергии. Он очень выгодный, удобный, хороший. В першу чергу подібні маршрути необхідні, щоб забезпечити городян якісним, недорогим та комфортним перевезенням у міському транспорті. Здесь люди массово еще просят, чтобы им так же, как и на Намыв, пустили пару троллейбусов до обеда на старый вокзал, там, где самый недорогой и популярный рынок для пожилых людей. Я думаю, через 2 недели, когда придет новая партия троллейбусов, мы должны будем это обязательно сделать. Міський голова Юрій Гранатуров підкреслив, збільшення кількості маршрутів соціального транспорту покликане побороти виключне право маршрутників диктувати городянам свої умови.
У нас выхода другого нет. Мы должны создавать коммунальное предприятие, которое будет работать на пассажирских перевозках, автобусами большой вместимости. Надо его делать безопасным, удобным и считать правильно, делать его рентабельным. По завершенню урочистого концерту жителі мікрорайону Північний мали змогу проїхатись старим новим маршрутом номер 9. На перше время буде ходити 5 машин з інтервалом в робочу перевозку 25 минут. В неробочую перевозку интервал будет немножко увеличен за счет того, что машины будут стоять на отстой. Это будут 12-часовые графики. Дмитро Лісовський додав, що незважаючи на значне здорожчання електроенергії протягом цього року, вартість проїзду в електротранспорті поки що залишатиметься фіксованою – 1 гривня 50 копійок. Наталія Якобсон, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський коледж економіки та харчових технологій відсвяткував круглу дату – 50-річницю від дня заснування навчального закладу. Урочисто відзначили в Академічному українському театрі драми та музичної комедії. Ювіляри вітали студенти, колишні випускники та високопосадовці міста. 1 вересня 1965 року вперше відкрив свої двері для студентів технікум радянської торгівлі. За час роботи коледжу заклад закінчило 17 тисяч висококваліфікованих випускників. 50 років поспіль коледж продовжує відкривати свої двері все новим і новим студентам. Оказывается, очень много людей, очень много таких специалистов, руководителей наших предприятий города окончили в своє время технікум советской торговли. Сегодня это экономический лицей, это учебное заведение, которое работает и учатся студенты по новым стандартам, по новым педагогическим технологиям. На святкування були запрошені 70 успішних випускників та викладачів коледжу різних років. Поэтому, если вы сегодня приходите в магазин, на рынок, вам улыбаются приветливые продавцы, это все выпускники нашего колледжа. Я хочу сердечно поздравить всех выпускников колледжа всех лет, а также славный педагогический коллектив. Трупа Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії вітала ювілярів вокальними та музично-хореографічними номерами. Юбіляте, о місцера, юбіляте, о місцера, юбіляте, о Перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук з нагоди свята вручив грамоти та подяки Миколаївської обласної адміністрації викладачам та директорові коледжу. Тому я хотів би в першу чергу від імені адміністрації і всіх жителів міста Миколаїв поздравити. Це замечательний колектив студентів всіх періодів, студентів, випускників цього року, просто всіх учащихся і в першу чергу преподавательський став і руководителя з цієї красивої знаменательної дати. Тому всім випускникам удачі, колективу хороших студентів, студентам хороших оцінок, світлого мирного неба над головою, хорошого будущего. Щиро вітаємо коледж економіки та харчових технологій з ювілеєм. Бажаємо навчальному закладу та викладацькому колективу мудрості та процвітання на довгі роки. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні студенти Миколаївської філії Київського університету культури зібрались у парку Перемоги задля благородної місії – прибирання сміття у парковій зоні. Детальніше далі у матеріалі. Студенти-першокурсники разом з викладачами вирішили зробити свій внесок у міську програму «Чисте місто». За кілька годин роботи назбирали кілька великих мішків зі сміттям, яке було розкидано на достатньо великій території. Сегодня мы решили, так как у нас тут будет посвящение, убрать прилегающую территорию, чтобы все было чисто, красиво. И тем более мы сделали хорошее дело для города. Убрали как бы парк, прилегающую территорию к пляжу, чтобы как бы и остальным людям было приятно. За словами студентки-першокурсниці Валерії, серед іншого сміття переважали за кількістю пластикові та скляні пляшки, харчові контейнери і упаковки від продуктів, недопалки та папір. Мы прекрасно понимаем, что территория не всегда бывает чистая. Мы хотели помочь нашему городу сделать ее еще чище. Я думаю, это нам удалось. И результаты налицо. Эти акции у нас постоянные, не только с первокурсниками. Также мы закреплены Николаевское кладбище за нашим университетом. Поэтому мы постоянно в трудовом воспитании принимаем активное участие.
Студенти та викладачі мають надію, що їх прикладу послідують і інші навчальні заклади та найбайдужі городяни. Таким чином вони показали, що задля збереження чистоти і краси нашого міста потрібно зовсім небагато. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій. Делегація Миколаївської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» відвідала 13-й з'їзд партії, який відбувся в Києві. Подробиці у наступному матеріалі. Делегація Миколаївської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» відвідала 13-й з'їзд партії, який відбувся у Києві. Лідер партії Юлія Тимошенко зауважила, що Миколаївська область – одна із двох областей країни, яка запропонувала програму відродження громади. Якщо ми говоримо зараз про місцеві вибори, то після сили, чистоти, патріотизму наших команд, які саме так будуть сформовані, нам треба запропонувати не просто написані на білбордах гасла і не просто рекламні ролики, які маніпулюють свідомістю людей. Нам потрібно, об'єднавши еліти кожної місцевої громади, запропонувати програму відродження громади, показати шлях, як покроково ми будемо піднімати наші регіони. І я хочу подякувати як мінімум двом областям, які вже це зробили, зібравши інтелектуальний потенціал регіонів. Вони показали громаді, як ми будемо жити. Це Миколаївська область і це Сумська область. На з'їзді були присутні представники всіх районних та міських парторганізацій Миколаївської області. Сьогодні прийнято важне історичне рішення. Після Революції Гідності, після того, коли на Майдані була змінена власть, не пройшла перезагрузка на містах. Юлія Володимирівна сьогодні призвала, і ми на з'їзді партії проголосували за те, що йдемо в перезагрузку всіх регіональних місцевих самоуправлінь, селищних рад, районних советов, городських, обласних. І дуже багато програмних речей ми услышали сьогодні з цієї сцени, які стосуються розвитку Миколаївщини, розвитку Миколаївської області. Взагалі, учасники з'їзду від Миколаївщини зауважили, що з'їзд відбувся дуже своєчасно і дав понять суспільству, що ініціатива з пошуку та вирішення найгостріших проблем різних регіонів України, яку започаткувала партія «Батьківщина», це справжні та реальні кроки, які допоможуть подолати існуючу в країні кризу. Звісно, на з'їзді зібрались представники органів місцевого самоуправління, активісти, волонтери, люди з бойовим досвідом, бойові офіцери. І нас об'єднує спільна ідея, яка дозволить зробити нашу країну краще і не перестраювати, а побудувати нову і, звісно ж, дати відпор агресору. Продуктивне спілкування вийшло з багатьма людьми. І особливо порадувала делегація Луганської області, Донецької, те, що вони приїхали. Треба чаще проводити такі з'їзди, щоб люди могли зустрічатися, обсуждать эти все проблемы на местном уровне. Третю суботу вересня в Україні відзначають День винахідника та раціоналізатора. Саме ці люди з неординарним мисленням завдяки своїм винаходам без перебільшення створюють світ навколо нас. День винахідника і раціоналізатора об'єднує людей різних професій та спеціальностей, але всі вони обов'язково наділені рідкісним даром творчості, почуттям нового, умінням розширити межі звичного і вийти за рамки стереотипів. Історія цього свята бере свій початок у 1957 році як альтернатива Нобелівській премії. У Радянському Союзі щорічно 25 червня Академія наук СРСР вибирала кращі винаходи і вручала державні нагороди та премії. Після розпаду СРСР одні пострадянські республіки скасували його, а інші стали відзначати в різні дні. В Україні День винахідника і раціоналізатора був оголошений офіційним святом у 1994 році. На сьогодні в нашій державі через різні причини патентується не так багато винаходів, як хотілося, та й в життя втілюється не така вже й суттєва їх частка. За рік Державною службою інтелектуальної власності видається лише 10 тисяч патентів. Однак ані відсутність коштів, ані інші чинники не зупиняють цих непосидючих людей, яких часто не розуміють навіть у власній родині.
Олексій Павлович Попов очолює кафедру в Національному кораблебудівному університеті. У його науковому доробку 490 праць, 4 книги, 38 праць на рівні винаходів. Під його керівництвом захистились 2 доктори наук та 6 кандидатів технічних наук. Його спрямування – механіка. На жаль, винаходи здебільшого затребувані за кордоном, але винахідника та його студентів це не зупиняє. До речі, НУК зараз активно підтримує студентів у бажанні отримувати патенти на свої розробки. Нигде в Украине, ни в России, ни в Японии, ни в Европе больше не студенты пишут патенты на изобретения. Это я считаю, ну, если бы я Тошенко, я оканчивал, когда-то прошел этот курс, я первое авторское свидетельство полгода бы не возился. Надо было то узнать, и то, и то, и то, и то. А тут у ребятишек есть. Да, ребята часто участвовали у меня в конкурсах всіх мастей. Саме такі конкурси виявляють не тільки талановитих науковців, а й вдалі рішення нагальних питань. Винахідники ніколи не стояли осторонь від проблем суспільства. На сьогодні основний акцент робиться на запровадженні нових розробок в різних галузі промисловості, енергетики. Ми зараз більшою частиною працювали до останнього часу, зараз ще продовжуємо в області автономної електроенергетики. С чем это связано? Ну, во-первых, это связано с тем, что, например, в Западной Украине, во-первых, задача – это экономия энергоресурсов. В Западной Украине строят маленькие электростанции, вот как у нас в Вознесенске, например, там, когда-то была там небольшая электростанция, она, может быть, по меркам больших, ну, никудышняя, там 100 киловатт, там 200 киловатт и так далее. Но, тем не менее, она обеспечивает какие-то районы и тому подобное. Многие предприятия имеют свою автономную систему электроснабжения. Талановита особистість проявить свої здібності у різних галузях. А спілкування з миколаївськими винахідниками довело, що інженери – творчі люди не тільки в своїй царині, і їм доступна не тільки суха мова цифр і формул. Своє ставлення до науки виражають поетичними рядками. То виден світ – то наползает тень. В науке путь извилистый и трудный, и праздник не бывает каждый день, его трудом выращивают будни. Олена Міщенко, Юлія Анісімова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Галерея на Спаській розпочала 14-й виставковий сезон. Він відкрився персональною виставкою художника з Нового Бугу Геннадія Пономаря «Пісня предків». Побачили, оцінили роботу художника і наші кореспонденти. Це перша персональна виставка Геннадія Пономаря. Вона стала можливою завдяки проєкту «Провінція», який запропонував художник Миколай Пліхов. Організатори сподіваються, що цей проєкт дасть можливість бути побаченими художникам з глибинки. Адже наші провінційні містечки приховують справжні таланти. Когда увидела его работы, меня удивили, что вот такое вот пластическое мышление необычное достаточно. То есть оно базируется на очень многих как бы старых традициях, скажем так, традиции начала 20 века. В общем, оно, с одной стороны, академичное, в то же время нет. То есть вот для меня он был таким своеобразным открытием, откровением. Геннадій Пономар чимало подорожував по світу, але його роботи відрізняються особливим колоритом рідного краю. Он колорист, работы цельные, завершенные. Говорить о том, насколько они современны, несовременные, это видно, что творец. А творец – это непостижимое для меня понятие, как это создается, я не знаю, каким пунктом мозга, и ученые тоже не знают, потому что творчество не поддается математическим расчетом. Это чувственность, это музыка. Юрій Макушин впевнений, що художник Геннадій Пономар на правильному шляху. Він подолав першу сходинку буття і зробив крок в широку творчість. Художники пишуть у тій тональності, на яку налаштована їх душа. Душа Геннадія налаштована на роздум. Я взагалі-то грустний, так. Серйозний, вот, і чесний. Вот. Тому художник должен бути чесним, вот, в першу чергу перед собою, вот, чесним. Вот. І я ж говорю, перший должен знайти, ну, услышать себе.
Почути себе призивають і картини художника Геннадія Пономаря на його першій персональній виставці в галереї на Спаській. Будь-яка персональна виставка для художника – це 50% його роботи. Будемо сподіватися, що для Геннадія Пономаря попереду ще багато персональних виставок, на яких кожен глядач відкриє для себе чарівний світ мистецтва. Аніта Рашевська, Антон Нєбісь, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на базі спортивного комплексу «Зоря» відбулась 8-ма міжгалузева спартакіада профспілок Миколаївської області. Організатором змагань виступила Миколаївська обласна рада професійних спілок. Традиційна спартакіада цього року стала наймасовішою. В ній брали участь представники 14 колективів галузі народного господарства області, а це більше 200 спортсменів. Я считаю, что эта спартакиада, она будет способствовать развитию массовой физической культуры и спорта в трудовых коллективах и, с другой стороны, сплочению профсоюзного движения Николаевской области. Призы ждут, победителей определим, с удовольствием все посоревнуемся. Зазвичай спартакіада проходить у селі Коблево. Впродовж двох днів змагань спортсмени встигають і позмагатися, і відпочити. Но с финансовым положением мы решили провести. Конечно, очень приятно, что здесь вот нам наш проект, руководство завода предоставило такую прекрасную спортивную базу. Я думаю, соревнования пройдут без задоринки и все получат заряд бодрости на будущее. Завжди проходять в таких, знаєте, умовах, де панує дуже запекла боротьба і завжди перемагають сильніші. Будемо сподіватися, що і на цього разу також буде все чесно, все справедливо. Суддівська бригада дуже кваліфікована і спортсмени підготовлені до даних заходів. Команди змагалися у таких видах спорту, як шахмати, шашки, дартс, настільний теніс та перетягування канату. А для поціновувачів футболу пройшли матчі по міні-футболу серед усіх бажаючих. І ця спартакіада якраз є тим прикладом, коли люди працюють в ЖКХ, в судобудуванні, ну, взагалі працівники і сільського господарства після роботи ще знаходять час і виходять, займаються своїм улюбленим видом спорту. Переможці в індивідуальних та колективних заліках отримали медалі, грамоти та кубки першості. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, якими ми хотіли з вами поділитись. Наостанок хочу побажати приємного вечора, гарного настрою та лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!